Друзі, всіх вітаю. Хочу вас поздоровити з наступаючими святкуваннями, які зараз наближаються. Це Новий рік та Різдво. Так як ми відносимося відповідально до навчання собачок, зараз буде 5 порад, які дуже важливі в новорічні свята. Тому що ті, хто подивляться цей ролик, вони підготуються до тих неприємностей, які можуть чекати їх та їхню собаку. А друзі, ну ви вже знаєте, я даю корисні поради, ви підписуєтеся на канал, пишете коментарі, може у вас є деякі поради, які я не назвав. Напишіть, будь ласка, знизу. А я читаю всі повідомлення і завжди відповідаю на них. Тому дуже вдячний всім тим, хто поставив лайк, хто поставив навіть плюсик в коментарях. Це вже ми розуміємо, що ви дивитеся, ми знімаємо контент. Українською мовою для вас. Для нас це важливо, тому що Україна йде до перемоги, а ми на своєму фронті робимо все можливе, щоб люди вивчали українську мову, щоб вони дивилися контент українською мовою. І все це робимо безкоштовно для вас. Ще одне, якщо ви собі думаєте завести собачку чи завели, ви завжди можете звернутися до нашої школи. Ми допоможемо з навчанням собаки. У нас реально найкращі умови в Україні, а скоро і в Європі будуть, тому що ми відкриємо школи і там. Тому, якщо хочете виховувати свою собачку, звертайтеся до нас, пишіть в приватні повідомлення чи телефонуйте на номер, який вказаний на екрані. Все, приємного перегляду вам, друзі. Будьте обережні в новорічні свята зі своїми собаками. Перша порада – це підготуватися 31 числа до вигулу, який ви будете робити 1 січня. Чому підготуватися? Тому що, як правило, чи святкують вдома, чи збираються в ресторан кудись, святкують, потім 4-5 годин ранку приходять, були якісь гості, хтось щось взяв, не на те місце поклав, і можна не знайти речі для вигулу собаки, свою куртку, в якій ви вигулюєте, де м'ячики, де все, де ласощі для собаки, це, як правило, не заготовлено. І давайте будемо відверті, хто буде святкувати, голова не буде думати про те, як в цей момент і що робити, тому що буде дуже важкувато. А собаку треба вигулювати вже дуже рано. Першого ви піднімаєтеся, собака хоче в туалет. Перше, що ви робите, вам треба сфокусуватися на тому, що взяти з собою на прогулянку. Щоб цього не було, 31-го ви заготовите обов'язково. Перше, повідок ви покладете в куртку, в карман, в той куртці, в якій ви будете гуляти з собакою. Туди треба покласти м'ячик, сухий корм, рукавиці, для того, щоб вам зимою було комфортно погратися з собакою. Коли ви вже не боєздатний після вчорашніх святкувань, вам потрібно настроїтися і взяти з собою чи пулери, чи м'ячики, щоб собака побігала. Їй потрібно буде побігати. Основне, саме головне, ще є люди, які продовжують святкувати це свято. Тому, будь ласка, будьте уважні на вигулі, тому що люди не зовсім тверезі 1 числа, як 31 після 12 чи до 12, так і зранку ще люди ходять такі, як треба. Причому це може продовжуватися декілька днів. Тому будьте обережні на вулиці і заздалегідь підготовлені для того, щоб вийти і пограти з собакою. Але щоб нікому не заважати та не створювати конфліктних ситуацій. Порада номер 2. Ви будете готуватися до свята, у вас буде дуже гарний стол накритий, і собаки, які живуть з вами в квартирі чи в домі, як правило, їх запрошують до столу, хочуть показати, як кажу, у нас класна собака, дивіться, ось от. І кожен з тих, кого ви запросили в гості, він що може? Так, він візьме зі стола і шматочок може дати поласувати вашій собачці, тому що вона так дивиться, вона ж так просить, вона така бідна, нещасна, вроді її не годують там сутками і днями. Чого робити не потрібно? По-перше, це коли багато гостей, собаку відпускають, щоб вона собі тусувалась коло столу. 100% вона об'їсться. 1 числа ви будете не відпочивати, а їхати в ветеринарну лікарню для того, щоб собака, яка об'їлася в неї, чи розлад шлунку, не дай Бог якусь рибу, кістки чи ще щось з'їсть, вам забезпечений візит до ветеринарного лікаря. Тому зверніть увагу на те, де знаходиться собака в новорічні свята і що вона їсть зі столу. Бажано, щоб вона нічого не їла зі столу, тому що це приведе
до розладу шлунку. Це друга порада. Порада номер 3. 31 числа вже все, ви за столом сидите, перше число, все клас, всі випили, настрій припіднятий, і всі хочуть піти на ялинку подивитися, на головне ж свято. І такі збираються, а я візьму з собою собаку. Чому не треба брати з собою собаку? Ну, якщо ви захочете, ви візьмете. Я ж не можу заборонити це. Але ви повинні зрозуміти, люди не всі себе контролюють, свої емоції, свою поведінку. І якщо ви йдете з собакою, як правило, люди, які на підпитку, вони хочуть обійняти весь світ. Ви можете собі уявити, коли ви йдете з собакою, кожен, а можна я її погладжу, можна я її почухаю, ой, яка хороша собака. Не всі собаки дають себе оглажувати. Ну, якщо у вас лабораторія, Дор чи інша собака, яка не буде кусати людину, то звісно можна. Але це теж іноді приводить до конфлікту, тому що люди, які бояться собак, вони до вас причепляться і скажуть, що її чуть не з'їв лабрадор. Таке теж буває. Декотрі люди не вміють щитувати мову собак і поведінку. Вони показують комусь, кого вони хочуть бачити, і а кого не хочуть. Люди цього не розуміють. А якщо на підпитку вони полізуть 100% цілуватися до цієї собаки, вони будуть чи покусані. Чи це приведе до якогось конфлікту? Дивіться, дуже важливо. Чужі люди до чужої собаки може бути конфлікт. Тому ви чи не берете собаку на святкування ялинки, чи будете дуже обережні для того, щоб не привести до негативних наслідків. Це важливо. Порада номер 4. Де не залишати собаку на Новий рік? До речі, у нас є готель для собак, який буде працювати і на Новий рік, і на Пасху. Ми працюємо без вихідних кожен день. Завжди є люди, які на чергу і живуть на території школи, але ми працюємо відкрити для всіх з 9 до 19. Приведу негативний приклад, чому не потрібно залишати у друзів, у знайомих, у бабусь, дідусів і у інших людей. Дивіться, якщо ви в когось залишаєте із знайомих собаку, вони ж теж хочуть святкувати Новий рік. А ви привели і віддали їм просто, та нате дивіться за мою собаку, бо я уїжджаю на святкування. Це мінус, тому що вас будуть ненавидіти, ви завели собаку, а скинули їх на своїх друзів. Вони можуть нічого не сказати, але повірте, я вислуховую зворотній зв'язок, кажуть, блін, ну є де залишити, чого вони просять нас цьому робити. І порада номер 5. Для тих, хто буде дивитися це відео, кому залишають отак собачок, то той, хто завів собі собаку, він за неї несе відповідальність, а не ті люди, кого просять за нею подивитися. Будуть салюти, чи якісь петарди, чи ще щось, то якщо люди не підготовлені і не знають, як себе вести з цією собакою, то повірте, коли собака дуже налякана чимось, а це салюти, петарди і інші дуже гучні звуки, то собака може просто втікти, її не зможуть не вигуляти, не пройтися з нею, вона наробить біди. Це люди не підготовлені для того, щоб у них була собака. Тому що це у вас є собака, ви знаєте, як себе поводить, а вони не знають цього. Це наробить біди у людей, які не пристосовані для того, щоб тримати собак. І якщо у вас нема, ну, на крайній випадок, якщо ви кудись вилітаєте, можна залишити у людей, але відповідальність на людях вони не знають. Не номера ветеринарних лікарів, які вони теж можуть накормити чимось, нагодувати собаку, і будете мати проблеми. Вони не знають, як себе поводити з іншими собаками, коли будуть на вигулі собаки, вони підійдуть, а там вони подеруться чи ще щось. Це теж негативні наслідки. Собака може підбирати їжу, бо багато їжі на Новий рік може бути просто хтось ішов, загубив чи викинув, і собака може наїстися. За цим теж обов'язково треба дивитися. Люди не підготовлені, вони не знають, як себе вести. Це для них вперше. І друзі, я вам розповів, по-перше, де краще залишати і де краще не залишати собаку. По-друге, це чи можна годувати з столу, де ви святкуєте. По-третє, як іти на ялинку, правильно чи неправильно йти з собакою на святкування. Підготовка до вигулу собаки 1 січня – це теж дуже важливо. І саме головне – підготуватися до того, що будуть дуже гучні вибухи. Святкування – це дуже голосно. Святкуйте Новий рік, але не забувайте, що ви несете відповідальність за своїх собачок. Вам треба думати і на слідуючий день, що з ними і як робити. Святкуйте, але приділяйте час і увагу своїм меншим улюбленцям. Друзі, зараз буде Новий рік. У нас є такі іграшки з минулого року, але ви можете виграти іграшку, яка буде
цього року. Дуже патріотична і дуже крута. Якщо ви хочете прийняти участь в розіграші такої ігрушки, будь ласка, напишіть в коментарях чи слідкуйте за інстаграмом. Ми обов'язково розповімо, що потрібно буде, щоб виграти дуже круту іграшку. Чекаємо на вас, на участь в конкурсі. І я думаю, що ви будете кайфувати, якщо наша персональна іграшка буде висіти на вашій ялинці. Ліміт буде всього 10 штук і одну ми розіграємо між підписниками. Приймайте участь в нашому конкурсі. Будемо дуже раді вас бачити. Бажаємо щастя, здоров'я і перемоги в новому році всім українцям і класно провести Новий рік і різдвяні свята. Тому до зустрічі на нашому YouTube-каналі чи вживу в нашій школі для собачок Дред. Всього гарного, до побачення!